Протиповітряної оборони. Нам потрібна зброя, яка буде збивати російські ракети, щоб не допустити вбивства цивільного населення, яке триває понад 7 місяців. Люди приїхали з різних міст. Ми не знаємо конкретно звідки, але я знаю, що є іноземці, є українці, є бельгійці. Я щойно на свої очі бачила бельгійців, які вперше прийшли на нашу маніфестацію. Вони обрали саме цю маніфестацію під НАТО. Як ви думаєте, в НАТО почують? Я вірю, що почують. У них немає вибору. Вони будуть їхати сюди, вони будуть нас бачити. Я вірю в гуманність, я вірю в те, що їхнє серце, серце тих міністрів, які приймають рішення зараз на користь України, що їх серце буде з нами, і вони приймуть правильне рішення надати нам зброю, тренувати наших військових і не допустити вбивства цивільного населення російським терористом Путіном.